Вже восьмий день ідуть пошуки першого заступника командира Одеського загону морської охорони, начальника штабу загону Держприкордонслужби Олексія Черткова. Військовий зник 1 червня. Близькі кажуть, що о пів на сьому ранку він поїхав на роботу, але на місце так і не дістався. Зараз зниклого капітана першого рангу активно розшукують правоохоронці та СБУ. У Держприкордонслужбі України повідомили, що посада Черткова передбачає доступ до держтаємниці. Тому виключати версію викрадення військового ще зарано. Також за неофіційною інформацією стало відомо, що у чоловіка були сімейні проблеми, які могли викликати таку поведінку.